Закарпатська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо колишнього спеціаліста-землевпорядника однієї із сільських рад Мукачівського району за фактом службової недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. За даними слідства, службовець підготував проєкти рішень щодо відведення громадянам ділянок на території села Нижні Ворота та підписав ряд необхідних документів. У подальшому такі проєкти рішень затвердили на засіданні сесії сільради, а громадяни одержали у приватну власність землі для будівництва та обслуговування житлових будівель. При цьому землевпорядник не взяв до уваги той факт, що ділянки належали Гірсько-Карпатській дослідній станції НААН України. Таким чином, із постійного користування наукової установи вибули землі загальною вартістю понад 1 мільйон гривень. Наразі досудове розслідування, яке здійснювали слідчі Головного управління Національної поліції в Закарпатській області за оперативного супроводу Управління стратегічних розслідувань у Закарпатській області ДСР Нацполіції, завершено.